судова, пенсійна та медична реформи залишаються головними питаннями цього пленарного тижня. У парламенті депутати працюватимуть за планом минулого. Зараз у Верховній Раді триває засідання представників фракції. Спікер Андрій Парубій повідомив, що сьогодні депутати та урядовці обговорять спільно пенсійну реформу, аби швидше рухалася справа. З подробицями Василь Софіанюк. Вітаю, Петре. Справді, сьогоднішня погоджувальна рада нагадує попередню, такий своєрідний ефект дежавю, адже обговорюють і говорять практично про те, що й два тижні тому. Кажуть, насамперед мають все ж таки завершити судову реформу, а потім одразу ж взятися за пенсійну. До цього закликав і спікер парламенту, і керівники найбільших фракцій. І всі вони, і Андрій Парубій, і Артур Герасимов, і Максим Бурбак з таким оптимізмом зверталися сьогодні зранку до своїх колег. Щоправда, чимало говорили і про вибухи на арсеналі в Калинівці. Андрій Парубій навіть доручив Комітету з національної безпеки та оборони долучитися до розслідування цієї надзвичайної ситуації. Також спікер нагадав, що цього тижня мають, крім того, щоб проголосувати судову та пенсійну реформу, затвердити нарешті порядок денний на всю сесію. А щоб пенсійну реформу не розглядали так довго, як судову, сьогодні сюди прийдуть урядовці, разом з депутатами обговорять усі особливості цих нововведень. Пропоную послухати спікера Андрія Парубія. Ми зможемо ці питання обговорити сьогодні о 2 годині для того, щоб менше було непорозумінь завтра в залі під час розгляду. Бо я сподіваюся, що ми завтра зможемо завершити судову і розглянути пенсійну. І буду пропонувати народним депутатам, щоб ми працювали до завершення розгляду пенсійної реформи завтра, щоб мільйони українських пенсіонерів змогли дочекатись рішення українського парламенту. Нічого не змінилося і в жовтні місяці, як і у вересні. Опозиція традиційно критикує. Дісталося і владі за вибухи на складах у Калинівці. Також кажуть, що підготовлений законопроект щодо реінтеграції окупованих тимчасово територій неправильний. Дісталося також головному кошторису, найбільший від Самопомочі та опозиційного блоку. Кажуть, не потрібно стільки повноважень, відповідальності перекладати на місцеві бюджети. А Батьківщина вчергово закликала провести нараду президента, уряду і парламенту. Кажуть, оскільки не затверджений порядок денний, саме тому так довго розглядали судову реформу. А ще Батьківщині кажуть, вони підготували вже й зміни до пенсійної реформи. Кілька тисяч, принаймні так сказав заступник керівника фракції, каже, якби не Батьківщина і не їхні зміни, то не було б що розглядати у пенсійній реформі. Тож очевидь, що її розгляд також буде довгим та цікавим. Опозиційному ж блоці критикують і бюджет, і кажуть, що не будуть підтримувати ані пенсійну, ані медичну реформу. Вищий шантаж, що якщо не буде прийнято пенсійне забезпечення, не буде підвищення пенсії, це не має жодного законодавчого підґрунтя. Пенсії потрібно піднімати вже зараз, не дочекавшись так званої пенсійної реформи. Натомість у більшості закликають і колишніх партнерів по коаліції, і загалом всі фракції та групи активно долучатися до голосування і закликають за те, щоб ця осінь реформ не перетворилася на зиму реформ. Крім того, у Народному фронті все ж таки за вибухи на Калинівці вважають винними керівництво Генерального штабу і говорять, що потрібно притягнути їх до відповідальності. Пропоную послухати керівника найбільшої президентської фракції Артура Герасимова. Коли закон щодо комплексної судової реформи технічно затягується незліченною кількістю правок, я щиро вважаю, що це злочин перед українським суспільством. І Верховна Рада повинна завершити розгляд та підтримати у фінальному голосуванні проєкт цього закону. Парламент не має права залишити стару корумповану систему, яка нищить принципи верховенства права в демократичній Україні. Ось такі думки керівників фракцій, які були висловлені сьогодні зранку на Погоджувальній раді. І з таким настроєм депутати планують все ж таки завершити судову реформу, принаймні сподіваються, що зроблять це завтра, і почати пенсійну. Такі маємо новини. Петре. З нами був Василь Софіанюк. Дякую.